Все зроблено за світовими стандартами. Так кажуть про сучасне обладнання самі медики. У відділенні інтенсивної терапії 9-ї лікарні поповнився арсенал техніки. Зокрема, додалися 4 апарати штучної вентиляції легень. Гамільтон – це один обладнання нового покоління, що має ширші можливості. Це метод лікування, адже він має багато режимів, багато настроїв, що дає нам найбільш фізіологічно, найменш травматично надавати респіраторну підтримку пацієнтам у різних режимах, таких як неінвазивна вентиляція легень, підтримуюча вентиляція легень, інтелектуальний режим, але це тільки на поверхні. Ми маємо змогу редагувати великий пласт параметрів у цих апаратах, які максимально допомагають нам досягати результату у лікуванні. 9-та міська лікарня визначена одним з опорних закладів на випадок, якщо в обласній інфекційній закінчаться місця для хворих. Обладнання придбали за кошти міського бюджету, що були виділені міським головою для протидії коронавірусу. До цього у відділенні було 9 таких апаратів, а тепер їх стало 13 і чекають ще. В наличии в лечебном учреждении есть 9 таких аппаратов, еще 4 получили, еще должны получить 6. И, в общем-то, вопрос с ИВЛами будет полностью закрыт. И считаю, с моей точки зрения, это действительно те аппараты, которые дают нам возможность оказывать помощь в случае необходимости и больным с коронавирусом, и другим реанимационным больным. Це обладнання використовується для підтримки життя як дорослих, так і дітей. А невеликі розміри самого апарату роблять його надзвичайно мобільним. Його можна використовувати не лише у відділенні інтенсивної терапії, але й в післяопераційних палатах та під час транспортування пацієнтів по лікарні. Один апарат коштує трохи більш ніж 700 тисяч гривень. І інші 7 апаратів не надійдуть до лікарні найближчим часом. Тобто ця лікарня отримує 11 сучасних апаратів. Вони вже закуплені і ми чекаємо поставки. Загалом Запоріжжя має закупити понад 20 додаткових апаратів ШВЛ. Очікується надходження і іншого медичного обладнання. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z.